20:30 на годиннику. Про новини четверга. У цьому випуску спочатку коротко. Новорічно-різдвяні свята стартували в Черкасах, як запалювали головну ялинку. І всі думали, чи буде вона, чи не буде. Буде, і вона зараз є. У Сосновому Бору всихають дерева. Що із ними будуть робити? Лікуванню, можливо, і підлягають, але заради безпеки населення найкраще буде їх видалити. У Черкасах відкрив свою резиденцію святий Миколай. Де він прийматиме дітлахів? Завжди вони просять якісь цукерки. Яку виставу готують до свят вихованці школи класичного балету «Черкас»? Про дівчинку, що гралася з друзями, але друзі її закидали сніжками. Головну новорічну ялинку Черкас відкрили сьогодні о 17-й годині на Соборній площі міста. Цього року вона штучна, заввишки 18 метрів. Для містян організували фаєр-шоу від театру вогню «Сварожичі» та новорічний ярмарок. Також передали Віфлеємський вогонь миру. Українська делегація «Пласту» отримала його на щорічній церемонії у головному соборі Відня в Австрії. Віфлеємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська різдвяна акція поширення вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. У кінці дійства черкащан привітали салютом. Три, два, один! Ялиночка сіє! Все місто слідкували за епопеєю щодо ялинки, коли оскаржувались тендери, і всі думали, чи буде вона, чи не буде. Буде, і вона зараз є, і ми сподіваємося, що всі очікування від її відкриття виправдаються, і людям вона дуже буде до вподоби. Прийшли сюди піднімати собі настрій, щоб вже був предноворічний. Подивимося на людей, люди на нас. Наберемося впечатлені. Погода дуже сніжна, то новорічного настрою не дуже. Але сподіваюся, що скоро все-таки випаде сніг і новорічний настрій з'явиться. Нагадаю, новорічне дерево орендують у фірми з Чорноморська Одеської області. На цей з бюджету міста витратили 148 тисяч гривень. 14 листопада Департамент освіти міськради оголосив тендер на придбання штучної ялинки з декоруванням вартістю 2,5 мільйона гривень. Процедуру зупинив антимонопольний комітет через скаргу на дискримінаційні умови для учасників. Акція «Подаруй чорну ялинку президенту» відбулася сьогодні у Черкасах. Новорічне дерево пустими флаконами з-під ліків прикрашали люди з ВІЛ разом із представниками доброчинної організації «100% життя Черкаси». Захід організувала, аби привернути увагу до можливого перериву антиретровірусної терапії, розповів Суспільному менеджер доброчинної організації Олексій Сорокін. З його слів, нині в області 3311 людей, життя яких залежить від щоденного прийому ліків. Я сама являюсь пацієнткою, яка вже 5 років приймає. Я 5 років вживаю антиретровірусні препарати щодня і в той же час. Ці ліки блокують вірус. Якщо їх вживати невчасно, вірус буде розмножуватись. Виникла загроза проривання АРТ-лікування для 40 тисяч пацієнтів в Україні. МОЗ в силу своєї бездії провалив централізовану закупівлю АРТ препаратів на наступний рік для ВІЛ-позитивних пацієнтів. Ми співпрацюємо з управлінням охорони здоров'я обласної державної адміністрації і були здійснені попередньо заходи щодо перерозподілу медикаментів з інших регіонів. І наразі Черкащина забезпечена основними препаратами до кінця травня 2020 року. Є два препарати, які є забезпечені лише до 1 березня, але о 10-й годині сьогодні, годину тому, відбулася скайп-нарада з Центром громадського здоров'я МОЗ України, на якій було повідомлено про те, що в січні місяці передбачається поставка цих препаратів за кошти глобального фонду. У Міністерстві охорони здоров'я Суспільному сказали, ризику, що перерветься лікування ВІЛ-позитивних людей, немає. Усі препарати закуплено, розповів перший заступник міністра Андрій Семиволос. Продовжуємо.
122 сухих дерева виявили в Черкаському парку «Сосновий бір» сьогодні. Обстеження території проводили працівники управління екології міськради та комунального підприємства «Дирекція парків». Чому дерева висихають і що з ними будуть робити, дізнавалася Тетяна Недбайло. Значить, діаметр 36. Якщо подивимося, вона повністю суха. Вимічаємо тільки повністю сухі дерева. Начальник управління екології Черкаської міськради Володимир Гусаченко спільно з комісією проводить обстеження дерев у Сосновому Бору. Спочатку візуально виявляють сухе дерево, потім вимірюють його діаметр та залишають позначку фарбою. Визначити, чи дерево всихає, можна по корі. Оці жучки, бачите, от вони поїли повністю все під корою. Якщо взяти, воно видно, що дерево повністю сухе. Середній вік дерев у парку – 40-50 років, говорить екологічне підприємство «Дирекція парків» Альона Голубєва. Пояснює, чому дерева всихають. Через те, що пошкоджені верхівковим короїдом, різними видами грибів, тобто враження мікозами. Ну і, в принципі, лікуванню, можливо, і підлягають, але заради безпеки населення найкраще буде їх видалити. Сьогодні здійснили обстеження 40% території парку. Виявляти сухі дерева продовжуватимуть протягом тижня. Зі слів Володимира Гусаченка, до акту на видалення включаються тільки сухостійні, аварійні дерева та дерева, пошкоджені в результаті несприятливих погодних умов. Складаємо акт обстеження, затверджуємо його, подаємо на виконком. Виконком приймає рішення щодо виділення зелених насаджень, після чого власнику балансоутримувачу цього об'єкту дирекції парків видається ордер на видалення цих зелених насаджень. Сьогодні виявили 118 сухих сосен, дві тополі, а також сухого дуба і липу. Підприємство дирекції парків має спиляти аварійні дерева та посадити нові. Якщо зрубається одне дерево, має висадитись, ну, на мою думку, як мінімум 5. Маємо викрадені дерева, але ми не засмучуємося і продовжуємо висадку нових. Зі слів Володимира Гузаченка, минулоріч у цьому парку вже проводили обстеження. За результатами, у січні 2019-го зрубали 55 сосен. Згодом висадили 200 нових дерев. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Електронний аграрний реєстр презентували в Черкасах. Це інформаційна платформа, яка об'єднає дані реєстру речових прав, державного земельного кадастру, юридичних і фізичних осіб-підприємців, а також реєстру тварин, розповів радник міністра економіки, торгівлі та сільського господарства України Роман Граб. З його слів, нині аграрну базу розробляють, наповнювати її розпочнуть з 15 січня 2020 року у 6 пілотних областях України. Черкащина – одна із них, додав директор департаменту агропромислового розвитку Черкащини Ігор Колодка. Розповів, що зареєструватися на платформі може кожен фермер і завдяки базі матиме можливість слідкувати за інформацією про себе та колег, замовляти державні послуги, подавати звітність. Кожен суб'єкт господарювання, об'єкт господарства, от, все-таки маючи таку базу, це є його захист, це є прозорість роботи, це є доступ до державних фінансувань, от, кредитів, тих самих банківських систем, адже все це воно змінюється. На думку фермера Юрія Стоянова, державний аграрний реєстр спростить роботу і дозволить сільгоспвиробникам уникнути бюрократичної тяганини. Мене по земельних ділянках звертався той самий витяг ДЗК, і в мене була така ситуація, коли некоректні дані дали, тому що не обновили дані з реєстру речових прав. Тобто я за цю довідку заплатив двічі. От. Сподіваємося, що ця інформація буде поновлюватися онлайн, і це все запрацює, буде набагато зручніше, не треба буде відвідувати декілька інстанцій, аби отримати, наприклад, ту саму державну підтримку. Гуманітарну допомогу підопічним жіночого кризового центру «Мережка» надали працівники волонтерського центру «Пенсіонер». Його голова Олена Соболєва розповідає, так хотіли привітати зі святом Миколая жінок та дітей, які нині проживають у центрі. Про допомогу волонтерів напередодні свят Тетяна Рева розкаже. Цьогоріч 4-річний Владислав зимові свята зустрічатиме разом з іншими підопічними жіночого кризового центру, розповідає його мама Ірина. Обличчя жінка не показує з міркувань безпеки. У центрі з дитиною перебуває півроку. З дівчатками ми так здружилися, взагалі такі три нас тут живе мамочок, якось один до одного. Ну, це тільки треба людині пережити, щоб поняти друг друга. Так з вулиці ніхто тебе не пойме.
Аби привітати дітей та їхніх матерів зі святом Миколая та новорічними святами, працівники волонтерського центру «Пенсіонер» Черкаської обласної ветеранської організації до жіночого кризового центру привезли гуманітарну допомогу, говорить голова центру Олена Соболєва. Давно ми з ними працюємо, періодично ми їм возимо все, що вони сьогодні привезли. Смаколиків дуже багато, привезли іграшки, привезли ялинку, привезли гірлянди на ялинку, привезли іграшки на ялинку, привезли теж багато консервації домашній. Ці речі волонтерському центрові «Пенсіонер» передали містяни та приватні підприємці. Олена Олексіївна говорить, також зібрану допомогу передадуть до територіальних центрів зони проведення операції об'єднаних сил та тим, хто цього потребує. Гордимося тим, що ми можемо допомогти, бо ми, пенсіонери, знаєте, ми завжди раді підставити плече, допомогти нужденним, і ми все це робимо безоплатно. Цю ялинку діти прикрашали самостійно. Сюди ж прикріпили свої побажання на Новий рік. Соціальна працівниця Вікторія Литвинюк говорить, такі свята та допомога волонтерів важлива і дітям, що тут проживають, і дорослим. Підтримка нам завжди суттєва, тому що те, що покриваємо нужди, які є в центрі, те, що можемо. І також ми завжди раді підтримки наших містян і городян. Ми дуже дякуємо за цю підтримку. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Резиденцію Святого Миколая відкрили сьогодні у Черкасах у кінотеатрі «Україна». Працюватиме вона із 21 до 29 грудня, розповів Суспільному директор департаменту освіти міста Сергій Воронов. Як відкривали резиденцію, Наталя Кулик розповість. Шестирічна Тамила Деркач розповідає, що знає про Святого Миколая. Це людина свята, яка допомогла жінці, яка загубила свого батька і дітей. Святий Миколай приніс їй мішочок грошей. Дівчина розповідає, для себе у Миколая замовила два подарунки. Я попросила термос, просто в мене побився термос і ще за ріжки просила. Шестикласниця Ілона Іщенко говорить, прийшла у резиденцію за святковим настроєм. Сьогодні я нічого не буду просити, тому що я вже велика, мені нічого не треба. Про те, що просять у подарунок діти, розповідає господар резиденції. Завжди вони просять якісь цукерки, більш сучасні, то якісь гаджети новітні. Сотня дітей сьогодні прийшли на відкриття резиденції Святого Миколая, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов. Для них підготували костюмовану анімацію, конкурси та розваги. Запросили сюди дітей атовців, дітей інших категорійних і хочемо для них в першу чергу зробити свято. Крім того, дана резиденція Святого Миколая буде працювати щодня з 21 по 29 число. Для категорійних ми будемо закуповувати подарунки, некатегорійні можуть передати через Святого Миколая своїм дітям також подарунок. Наталія Кулик, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Репетиція вистави «Різдвяні подарунки» відбулася у школі класичного балету «Черкаси». Участь у показі візьмуть 65 учениць. Одна балерина запрошена із чеського театру. Керівниця школи Оксана Сергієва розповіла, постановка нова. Нею хотіли створити атмосферу свята. З репетиції повернулася Тетяна Рева. Це учениці школи класичного балету виконують уривок із вистави «Різдвяні подарунки». Тут дівчата опиняються у світі міфів, де готуються до новорічних свят. Головну роль виконує Софія Дригубович. Балетом дівчинка займається 5 років. Розповідає, брати участь у виставі їй подобається. Про дівчинку, що гралася з друзями, але друзі її закидали сніжками, і вона дуже засмутилася. Подобається, коли всі на тебе дивляться. Коли ти виступаєш, тобі подобається це. Наступний уривок з постановки «Світ часу». Дівчатка тут у ролі секундочок. Вони разом утворюють циферблат годинника. На голові у дівчат корона зі стрілок годинника. Костюми стилізовані. Про свій розповідає Меланія Щира.
ці циферки означають, що це, якщо зверху дивиться, тоді це буде як годинник. Тут римськими все написано, тут 1, 2, 3, так до 12. Це як такі стрілочки. Я мамі дала. Дії у виставі відбуватимуться у 4 світах. Від цього змінюватимуться костюми учениць. Академічна класика балету поєднуватиметься з сучасним танцем, розповідає керівниця школи класичного балету у Черкасах Оксана Сергеєва. Світ міфів, часу, птахів та льоду. Кожен світ по-своєму унікальний та гарний. Ця постановка є унікальною, вона наша. Ми її виконуємо вперше. Участь у балеті візьмуть 65 дівчат віком від 4 до 16 років. Марія Щира гратиме дві ролі. Німфа і сніжинка з льодяного царства. Я була головною роллю в спектаклі «Щелкунчик». Взагалі балет – це дуже красиво, естетично. І да, мені також подобається на сцені виступати, тому що ну, ти розумієш, що це може зробити не кожен. Мені подобається виступати, тому що тебе люди бачать і бачать, як ти гарно танцюєш, і як ти гарно займаєшся, як ти готувався до цього. Оксана Сергеєва розповідає, до вистави готувалися півроку. Найбільше хотіли подарувати жителям обласного центру святковий настрій. Хотілося б подарувати новорічний настрій глядачам та залучити містян до культури класичного танцю. Прем'єра вистави «Різдвяні подарунки» відбудеться в обласній філармонії 22 грудня о 17 годині. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини четверга. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра у цій порі.